Державна установа Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України продовжує здійснювати моніторингові дослідження якості води поверхневих водойм, акваторії, пляжів. У пробах води річок Тясмин та Дніпро з місцями організованого відпочинку у Смілі, Чигирині та Каневі виявлені культури холероподібних на вібріонів першої групи Хейберга, які можуть викликати захворювання на гострі кишкові інфекції. У зв'язку з такою ситуацією органи місцевого самоврядування попереджають населення про небезпеку купання у зазначених місцях організованого відпочинку та здійснення інших профілактичних заходів. Купатися в спеку люблять і дорослі, і діти. Але щоб відпочинок пройшов без зайвого клопоту, потрібно притримуватись деяких правил. Для відпочинку використовувати спеціально відведені і облаштовані місця. Мати із собою достатній запас чистої питної води. Не брати із собою на відпочинок продукти, що швидко псуються. Не ковтати воду при купанні, застерегти від цього дітей. Не використовувати воду відкритих водойм для миття рук, овочів, фруктів та інших речей. Дотримуватись правил особистої гігієни. У першу чергу мити руки перед вживанням їжі. Бажано промивати обличчя та очі після кожного контакту з рідкою водою, зокрема питною водою. Після повернення з пляжу необхідно обов'язково помити руки з милом та прийняти душ. Дбайливо ставитися до оточуючого середовища та не залишати сміття, залишки їжі та інших речей. Всього найкращого!